До Миколаєва приїхали представники Європейського інвестиційного банку, щоб визначитися з розробкою дорожньої карти для старту проєкту по реконструкції систем водопостачання та водовідведення міста. Договір про проект був підписаний ще у 2010 році. 2012-го він був ратифікований Верховною Радою. Але через ряд причин і досі не був втілений у життя. Фінансовий контракт за проектом необхідно адаптувати до чинного українського законодавства. Наш проект дійсно пілотний. Він перший в Україні, коли Європейський інвестиційний банк працює з комунальним підприємством, а не з державством України. Тобто, тут є дуже багато, скажімо, такого новаторства і проблем, які виникають в зв'язку з цим. Зараз вже досягнуто принципової згоди з Міністерством фінансів про те, що повернення податку на додану вартість за кредитними коштами буде співфінансуватись з державного бюджету. Оскільки ніяких глобальних перешкод, окрім цієї, немає, почати реалізацію проєкту планують вже в цьому році. Вся проєктна тендерна документація зараз відправляється до банку на перегляд. Інвестиції підуть на необхідні компоненти і вони є актуальними. Ми не просто взяли документи, розроблені під час підготовки проєкту, ми проаналізували існуючу ситуацію на водоканалі, виробили якісно нові рішення. Вся документація оновлюється, як і технічні запровадження. Ми постійно намагаємося вносити в проєкт найсучасніші технічні досягнення, які застосовуються в Європі. Пріоритетним напрямком проєкту стане реконструкція насосних станцій водопроводу і каналізацій, які споживають найбільше електроенергії, очищення питної води та каналізаційних стоків, а також зниження втрат води в системі подачі. Вже навесні планується розпочати постачання обладнання на будівлю решіток Миколаївводоканал. Проєкт оцінюється в 2 мільйони євро. Представники Європейського банку планують до кінця цього року закінчити більшу частину робіт на будівлі решіток, щоб автоматизувати процеси очищення. Юлія Анісімова, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини.